1:30. Аккумулятор хороший? Да. Сильнейший. Самолет был, да? Да. Я так більше його, як поки не стріляв, побачив. Нічого лишнього немає. Як він класно літає, мені подобається він. Цілий рік лежав на полосі. Тільки треба ще його кремірувати, він ще не слухається. Щось там дим пішов, ти бачив? Так. Щось згоріло?
28.